Давай. З огляду на те, що зупинилося все, прийшлося дівчат відправити наших швачок додому без зарплати, відповідно, на карантин. Дуже швидко прийнялось рішення, що що в цій ситуації я особисто можу зробити. Та, що склалося, коли на передовій знаходяться наші медики, і вони абсолютно беззахисні. Основне виробництво із виготовлення вишиванок знаходиться у столиці, розповідає Оксана Коваленко. У Луцьку працює невеликий швейний цех. Менше ніж за місяць працівниці вивчили вимоги до матеріалів і пошиття медичних костюмів, ознайомились із досвідом зарубіжних колег, розробили лекала і почали виготовляти захисний одяг для медиків. Це є комбінезон одноразовий зі спанбонду з чільністю 50. І так само по ГОСТу ми розробили халат, який одягається зверху, багаторазовий. Він герметичний, ми проклеїмо там шви. Це спеціальне полотно, яке є водовідштовхуючий зі спеціальною пропіточкою. Тобто це все відповідає нормам. Волонтерка із Ковеля Галина Голубович розповідає, із лікарями працюють від початку пандемії. Розповідає про костюми, які замовили у підприємства. 500 біозахисних костюмів, комбінезонів, 150 високих бахил і 40 спеціальних халатів. Усе це роздали у 12 лікарень Волині. Захисні костюми для медиків пошиті на підприємстві нині носять лікарі в медзакладах Ковеля, Старої Вижівки, Любомля, Шацька, Каменя-Каширського та інших волинських лікарнях. Директорка Старовижівської центральної районної лікарні Тетяна Свіржевська підтвердила, що медичні костюми, які привезли благодійники, були дуже корисними лікарям. Анна Глощук, Ігор Чайка, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.